Ну, мені руку розрізали, зашили тут. С этой стороны, где вот это удар был, где сарай горел вот этот. И я как раз оттуда, окно и койка моя. Лежал, телефон смотрел. Оно как шарахнуло, и окно вылетело, и я с кровати и пополз. Дуже страшно, серце аж заболіло, дуже гучно було, двері повилітали, в мене вікно відкрилось. Ну, мені просто пощастило, що в мене на інший бік палата виходить. Путін побачив, який не Ну, він здох, той Путін. людей не трогає.